Доброго ранку, Микола. Це відео про ваш новий чіп-одуванчик чи кульбабку. Це ваш чіп, наклеєн з допомогою двостороннього скотча на мій тестовий об'єктив. Ви сначала наклейте теж на двусторонний скотч і перевірте у камери. Маленький кусочок скотчу я відправляю з одуванчиком разом. Я запрограмував фокус на відстань 35 мм і діафрагми від 2 до 22. Будьте обережні з чіпом, і він прослужить вам довго. Клей у комплекті. Нагадую, не треба наносити клей непосредственно з тюбика. Тільки з допомогою зубочистки, яка теж у комплекті. Зараз я упакую ваш чіп і відправлю сьогодні. Дякую за покупку і дякую за увагу.